Ну і деякі деталі обстановки на Донбасі розкриває воєнний кореспондент Богдан Мірошников. На жаль, радіти нічому. За його даними, село Південне на турецькому напрямку майже втрачене, і це дуже погано. Окупанти підвищили темпи просування. Якщо так буде і надалі, то наприкінці наступного тижня ворог може вже почати штурми безпосередньо Турецька в Лобову, пише Мірошников. І вказує, що потрібні термінові рішення від військового командування. Ну і з'явилося ще одне відео боїв за село Новоселівка Перша за участі бійців батальйону «Шквал», що складається з колишніх ув'язнених. У бою брали участь бойові машини піхоти «Бредлі» 47-ї механізованої бригади, інструктори якої, як виявилось, і навчали колишніх в'язнів. «Бредлі» доставили до позиції ворога наші бійців, ну а потім прикривали штурм і вражали позиції росіян у лісових посадках. Наші бійці в цей час успішно зачистили позиції ворога. Всі мають право на помилку і водночас на другий шанс. Прокоментували у 47-й бригаді участь колишніх в'язнів у бойових діях.